Хто не знає, мене звуть Сашко, а творчий псевдонім Сашко Лірник. Я каскар. Це така штука дивовижна, що от в Україні таких, може, вже і не лишили. Тобто каскар — це не той, хто там книжки пише, казки, там, а той, хто це розказує вживу, казки доносить до людей. Колись такі люди були по всьому світі. Я впевнений, що от від хати до хати ходили там не тільки там лірники сліпі там, чи кобзарі, а ходили такі ж самі каскарі, які ввечері збиралися по хатах і починалося там. Ну, це, можливо, був той самий лірник, який вдень псав, ми співав під церквою, а ввечері, де ви приймали на ночівлю, там збиралися люди, і там було все. І пісні, і казки, і оповіді. І якийсь певний час такі оповідачі зникли, їх не було. От був на телебаченні дід Панас, може, хто пам'ятає, ото і все. А я якось так все життя займався тим, що з дітками, та якісь казочки, всяке таке. І настав час, це було 27 років тому, коли я вирішив для себе цей жанр відродити. І в мене він, ну, відродився, в мене вже і учні є. От. І тому, хто не знає, послухайте, хто. Пан Кошовий Іван Сірко. Нічим ніколи Самойдон не журився. Ні ложкою, ні мискою, ні третьою колискою, ніяка біда до нього не чіплялася, ніяке лихо його спіткати не могло. Йому чи воронів бити, чи воші чавити, а все без роботи не сидіти. Весело жив Самойдон, ні шабри, ні куля його не брали, ніколи ніяка біда з ним не траплялася, але трапилася із ним халепа. Вертався якось Самойдон із далекого степового хутора, ну, гостював у свого кума. І застала його в степу ніч. Зупинився козак в бараці, багаття розпалив, щоб каші зварити. Взяв казаночок, пішов до річечки водички зачерпнути. Водички зачерпнув, коли чує, сміється хтось. Самойдон воду забрів, очерет руками розсунув. Чудо! На річці дівчата купаються. Десь недалеко хутір чи село було, дівчатка пішли покупатися, поки ніхто не бачить. А місяць зійшов і добре світить. Самойдон очі вирічив, слинку пустив, за дівчатками підглядає. А всі дівчатка разом купаються, а одна далеченько відійшла і сама в місячній доріжці стоїть, чорну косу миє. Самойдон навіть дихати забув, бо такої краси з роду віку не бачив. Коли дівчина нахилилась до водички, а у неї ззаду хвостик є. Невеличкий такий, як пальчик, але ж хвостик. Відьма! Злякався Самойдон, поточився, очерет затріщав. Тут же відьма його почула, побачила, водою хлюпнула, щось проказала. Чує Самойдон, біда, щось з ним робиться. Руки не руки, а лапи. Нігті не нігті, а кіхті, писок, хвіст, шерсть обріз. Перетворився Самойдон на вовка. От тільки на ньому пояс лишився, бо жодна відьма з поясом справитись не може, щоб ви знали. І шапка козацька на одному вусі повисла, бо справжній козак ніколи шапки не покине. Завив Самойдон і подався в степ вовків шукати. До якої вовчої дічки не пристане, вони його проганяють, бо в нього задні ноги довші, як передні, бігати за ними не встигає. Пробігав так Самойдон до холодів і подався на січ, до своїх. То вже на січі козаки й примітили, що кругом волів вовк під березаний біг. А то, що бувало, в когось їх пляшка з горілкою пропаде, а на ранок вовк якось петлений бігає, чи не п'яний бував.
Зібралися тоді запорозькі діди характерники, стали думати, як же нам товариша свого виручати, бо в нього і шапка козацька є. Думали, думали, та й придумали. Поклали поперек дороги кочергу. Бо кулака гнався, перечепився через голову, перекрутився об землю, вдарився, знов козаком став. Розказав Сабайдон, що з ним трапилось. Послухали козаки, посміялися, та й забули. А Сабайдон з того часу спокій втратив. Не їсть, не п'є, не гуляє, ні до веселищів йому, ні до танців. Все йому з ума та чорнокоса дівчина-відьма не йде. Тяжко закохався козак, вже розраджували козаки, сміялися. Танкоша висвалив, дурню. Навіщо козакові жінка? З нею треба носитися, возитися, грошей там, крику та плачу від них, та не дай Бог. А він не слухає, все про неї думає. З лиця спав, змарнів, штани вже спадають, пояс не помагає. Коли це? Кошовий отаман Іван Серко збирає похід на Туреччину. Братів невільників визволяти. Ну, кохання коханням, а козацький обов'язок над усе. І Сабайдон з ними. Гарно тоді козаки в Туреччині погуляли, Стамбул підпалили, султанові копняка дали, братів невільників визволили, зброю коштовностей набрали. А Сабайдон вклонився товариству і подався далі до Палестини. Бо чув, що там живе пустельник, старий, мудрий такий, він може йому допомогти, як з відьмою розібратися, справитися. Довго Сабайдон до Палестини добирався. Весь обірвався, обшмульгався, та що заради кохання не зробиш? Знайшов святого пустельника, в ніжки поклонився, розказав про відьму, про хвостик, про кохання своє. Святий пустельник його вислухав, товсті книжки погортав і каже, допоможу я тобі. Тільки спочатку впіймай того чорта, який душу відьмину тримає. Приведеш його до мене, я тут з ним справлюся, а з відьмою поможу. Ну, двічі повторювати не треба. Козак на коня, гайда додому, знайшов, добрався в Україну, знайшов той степ, ту балочку, ту річечку, те село. Видивився, в якій хаті його дівчина живе. І сховався в мак за хатою, дожидається, чи не прийде нечистий. О півночі ворота відчиняється. Заїжджає у двір на чорному коні панок. Лапсердак на ньому червоний, гудзики золоті, персні на пальцях, ланцюг на шиї, чисто чорт. Сабайдон з маку, добрий вечір, пане чистий. Той ж злякався, ти хто такий? Я є січі запорозької, старобабанського куреня, бузівської сотні, козак Сабайдон. А чого ти хочеш, питає чортяка? А? Віддайте мені душу відьми цієї, що ви мучите. Ні, каже чорт, так не можна. Віддати не віддам, а давай зміняємося. Твою душу на її, згода? Згода, каже Сабайдон. Чортяка з радощів аж затрусився. Водеться, бачено, щоб чорта козацьку душу впіймав. Ще ні одної в пеклі не було, а тут сама в руки йде. Як же ми мінятися будемо, питає Сабайдон. А чортяка каже, ось так, в мене є пергамент такий. Угода, підпиши своєю кров'ю, я вскочу в тебе і заживемо ми, буде в тебе щастя, гроші, слава, багатство, жінки тебе любити будуть, все, що побажаєш. Ну добре, каже Сабайдон, взяв пергамента, розстелив на сідлі кінському і каже, а ну, пане нечистий, пошукайте якогось свяжка, пальця вколоти, крові вточити. Поки чорт сюди-туди по соломі шукав, козак шилом коня чортового вколов і кінською кров'ю підписав. О, каже, пане нечистий, поки ви там в глині шпортались, я все й зробив. Дивіться, чортяка лапки трусяться, хвостик дрижить за того пергамента, та скоріше в пельку запхав, поки козак не передумав та не відібрав. Тільки чорт пергамента з'їв, підняло його, перекрутило об землю, гепнуло і просто коню під хвіст. Кінь копитом забив, дим полум'я з ніздрів валує, а козак сідло скочив. І давай чорта нагайкою краяти. Поніс його чортяка понад травами, понад лугами, все скинути козака хоче, а той нагайкою пече і пече. Довелося чорту правити туди, куди козак велів.
За якусь годину домчалися до Палестини. А там уже пустельник мудрий дожидається. Ага, попався. Будеш мені, чорте, воду возити, бо циганам віддам. Заплакав чортяка, запрягся в бочку з водою і потяг нагору. А пустельник мудрий дав козакові пляшечку водички свяченої і кипарисовий хрестик. І каже, оце умиєш відьму цією водичкою. Хрестика на шию одягнеш, вона розвідьмачиться, хвостик у неї відсохне, відпаде, тоді зможеш з нею одружитися. Подякував Собайдон, добрався до дівчини, умив її водичкою свяченою, хрестика на шию одягнув. А вона ну так дякувала йому за спасіння душі своєї, що навіть вибачила за те, що нового кулаку обернула. А на покрову зіграли весілля. Прикупив Собайдон землі, побудував хату, зажив з молодою жінкою. От тільки обманув пустельник, не відпав у відьми хвостик. І била вона його, сварила, за чуприну тягала, в шинок не пускала, горілки пити не давала, а за дівчатами підглядати, то крий Боже, гарний козак був, та обабився зовсім. Дякую. Якщо подобається, давайте. Справжній казкар не тільки свої казки розказує, розказує будь-яку казку так, що це цікаво. От, які ви знаєте от, казки? От, назвіть мені. Гандрея. Ну про Гандрея я розкажу, ну це знову моя казка. Давайте так, я завжди хочу розказати, ніколи руки не доходять, що називається, чи язик не доплітається до, мабуть, самої такої багатющої, красивої казки, якої у всіх народів немає, тільки в українського. Ця казка називається «Яйце-райце». От я вам її розкажу. А потім так. Ця казка, до речі, вона ще з тих прадавніх часів, якихось дохристиянських, там і символи всі ці є, і вірування народні, і звичаї, все в одній казці зібрано. Вона така багатогранна, як діамант, дивишся, вона на всі сторони сяє. Отож, казка «Яйце-райце». Колись давно царем над птахами був жайворонок. А царицею над звірями була миша. І вирішили вони подружитися. І дружба гарна, один до одного в гості ходять, і чарку п'ють, і кашу їдять. І домовилися разом поле зрати, засіяти, і урожай зібрати. Засіяли поле, зійшло поле густе, рівне, зелене, а урожай так купу зерна намолотили. Як же ми ділитися будемо? А миша їй каже, давай одна зернинка тобі, одна мені, одна тобі, одна мені. Так і поділимо. Зачали вони те зерно ділити. На дві великі купи розділилися, і одна зернинка залишила. Як же ж її поділити? А миша їй каже, а давай я візьму її зубами навпіл. Перегризу половинка тобі, половинка мені. Давай. Миша ту вхопила зернятко і вкрала в свою нірку, заховалася. Ех, розсердився жайворонок на мишу і пішов на неї війною. Скликає своє птаство, яке є по світі, а миша скликає всіх звірів. І давай вони воювати, день і ніч воюють, тиждень, місяць. То який звір до птаха підскочить, птах на дерево залетить. Який птах до звіра, той в нірку сховається, так ніхто нікого побити не може. Коли це, і така ситуація, як у нас зараз, до речі. Той гірко сховається, а той побити не може. Коли це додумалась миша, каже, а де? Мурашки, чого на війні немає? А це ті люди, яких не видно, так? Але які моцні дуже. Тут же мурашки прийшли. Миша їм наказала, полізли вони вночі на дерева і птахам крила попідгризали, що ті злетіти не можуть. Ну, правда, це точно як написано. Який птах підійде, так на землю впаде, тут звір його розриває. Немає як уже воювати, на тому війна і скінчилася. Коли це їде лісом мисливець і дивиться, а на дубові орел сидить. А орел що злетіти не може, крила підгризені. Мисливець думає, цілий день нічого мені не траплялося, ні звіра, ні птаха, хоч орла вполюю. Нап'яв лука, націлився. А орел каже, чоловіче добре, не стріляй мене, лиши живим. То лука впустив, ну шкода, орла проситься, але ж
Дома діти голодні, треба якось втримати. Знов лука нап'яв, я кажу, чоловіче, не стріляй мене, я тобі в пригоді стану. Знову лука опустив. Ну як же, яка там пригода від того орла може бути? Третій раз націлився, говорив, що так проситься, чоловіче, не вбивай мене. Я тебе ну так виручу, дякувати все життя будеш. Повірив чоловік, опустив того лука. Як же ж ти мені допоможеш? А так, каже орел, бери мене, знімай з дерева і вези до себе додому. І там мене годуй, поки в мене крила не відростуть, а тоді вже я тобі допоможу. Взяв чоловік орла, привіз додому, та й думає, чим його годувати. А у чоловіка було 3 воли. Ну, думає, ради такого, що там якесь обіцяє мені таку допомогу чи багатство, заріжу одного вола. Зарізав одного вола і тим м'ясом орла годував цілий місяць. Ну, каже, як, відросли крила? То піднявся, політав. Ні, каже, ще не відросли, ще годуй. Шкода чоловіку, тільки 2 вола лишилося. Але ж ну як же ж хочеться ж. Взяв і другого вола зарізав. Годував знову місяць того орла. Ну як крила відросли, політав, то вертається. Ні, каже, ще місяць годуй. А, каже чоловік, де 2 пропало, хай вже 3 пропадає. І 3-го вола зарізав, нагодував цілий місяць орла, годував, то піднявся на крила, політав. О, каже, уже можна. Ну, каже чоловіче, настав час тобі дякувати. Сідай мені на спину, полетив. Хоч страшно тому, а сів. Піднявся орел високо-високо в небо і кинув чоловіка донизу. Летить той, кричить, Боже, що це таке? Над самою землею орел його піймав. А що, каже, як тобі було? А так було, що ще хвильку і я б розбився. А каже, так і мені було, коли ти на мене перший раз націлився. Сідай знов на мене. Той не хоче, орел каже, сідай. Сів, піднявся ще вище під самі хмари і знов кинув чоловіка донизу. Той летить уже, мовчить, боїться. Знов над самою землею орел чоловіка впіймав. А як тобі було? А каже, так було, що ніби я вже мертвий. А каже, так і мені було, коли ти другий раз націлився. Сідай же 3-й раз. Той не хотів, але що, орел примусив, підняв його вище хмар, вище гір, і знов кинув вниз. І над самою землею, над травою піймав. Як тобі було? А так, каже, ніби я ніколи не народжувався, кісточки мої ніби по всьому світу розкотилися. Отак, каже, мені було, коли ти 3-й раз націлявся. Ну, тепер ми з тобою квити. Тепер же я тобі можу віддячити, тепер кидати не буду, сідай, полетим. І полетіли вони на саму високу гору, вище хмар, там, де царство, в якому орли живуть. Прилітають до палацу. Орел і каже, в цьому палаці живе тітка моя і дядько. Зайди туди, як зачнуть про мене розпитувати, кажи, щоб ти мене не тільки бачив, а й приведеш. А за це попроси, хай дадуть тобі яйце-райце. Послухав чоловік, заходить в хату туди, в той палац. Орли його зустрічають, за стіл садять. А що, каже чоловіче, чи не бачив, десь там наш небіж пішов воювати торік, та так і не вернувся. Каже, не тільки бачив, я й привезти можу, а за це дайте мені яйце-райце. Ні, каже чорли, то дорого, ми не дамо тобі. Вийшов чоловік до орла, каже, не дають. Ну, дядько з тіткою не дали. Ну, пішли там, он, брат з сестрою живе, пішли до іншого палацу. Знов заходить чоловік, орли його пригощають та розпитують, чи не бачив десь торік наш братик на війну пішов, та так і не вернувся. Чом не бачив? Бачив, та не тільки бачив, а ще й привезти можу. А за це дайте мені яйце-райце. Ні, кажуть орли, то сильно дорого. І тут чоловік вийшов, орел каже, бач, і сестра з братом не дали. А пішли, каже, до матері і батька. Приходять до палацу, де батько з матір'ю живуть. Заходить чоловік, орли його запрошують, чарочку наливають та питають, чи не бачив сина нашого? Десь торік на війну пішов, та так і не вернувся. Чом, каже, не бачив? Бачив. І не тільки бачив, а й привезти можу. А за це дайте мені яйце-райце. А мати каже, хоч як не дорого, а за рідного синочка не шкода. Оце, дивіться, ніхто, крім мами, так не любить. Ні дядько, ні брат. Ні дружина, вірно, так? Ото маму пам'ятайте і любіть і батька. Привів він орла і дали йому в торбу, а в торбу вклали яйце-райце. Велике, красиве, розмальоване, розписане. Там і безкінечники, і вівці всякі, і корови намальовані, і земля, ріля озорена. Оце, каже, неси додому,
Зроби великі загородки і в тих загородках розбий. І будеш мати все, що тільки захочеш. Подякував чоловік, такий радий, додому йде. І захотілося йому пити. Подивиться, криничка кам'яна стоїть. Він нахилився до неї водичкою, а яйце випало, об камінь ударилось і розбилося. І як полізла з того яйця худоба, Боже, воли, коні, вівці, корови, кози. Коні розійшлися по всьому лісу, бігав чоловік, збирав, заплакав, бідний, Боже, все багатство пропало, все. Коли це вилазить із кущів змія і каже: а що даси мені, чоловіче, якщо я тобі ті всі, ту всю худобу назад в яйце зажену? Він каже: що хоч ти й дам, бо це ж таке багатство. А вона й каже: дай мені те, що в тебе вдома з'явилося, поки тебе не було. Він подумав: ну що ж, не шкода, дам. Тиль полізла змія по всьому лісу, ту худобу загнала назад до шкаралупи, склала його, злюпила, пролизала язиком, яйце ціленьке стало. Він таки радий, додому добирається, а виявляється, поки він з орлом літав, то стільки часу пройшло, що в нього вдома син народився. Жінка рада, така, чоловік вдома вернувся, а він дивиться: Боже, вже йому те яйце не в радість, це він змії сина пообіцяв. Ну що робити, жити треба. Зробив великі загородки, розбив те яйце, як вилізла вся та худоба, став він багатий, став він заможний, жити став добре. Але час іде, син виріс, став повнолітній, і батько розказує: так і так, сину, я тебе пообіцяв змії віддати. Бачите, слово тримає. Сила слова така була навіть в казках. Сказав слово, треба тримати. От на цьому базується і рід, і доблесть, і слава. Ну і перемога. Взялися захищати, будемо захищати. Взялися перемагати, будемо перемагати. От син з батьком попрощався і пішов до тої кринички. Прийшов, сів, а з кущів змія виповзає. О, каже, добре, що ти прийшов. Ходім до мене, буду тобі службу давати. І веде змія його до себе в палац. Серед лісу стоїть такий із дерева великий палац. Кілки стоять, на кілках голови висять. Він злякався: що то за голови, питає. А змія каже: то голови тих, хто брався за роботу та й не виконав. Він уже страшно йому: яке ж ти мені завдання даси? А таке, каже вона: оце бачиш, отой ліс темний. Ти за одну ніч його викорчуй, зроби поле, виори, засій пшеницею, збери урожай, змили борошно і спечи мені хліб, на ранок принеси. Боже, пішов він, сів на березі річки та й плаче. Як, де то, куди? Я одного дерева не тямлю зрубати. Куди мені це все зробити? Ех, і моя голова буде стриміти. А поруч на березі кам'яна вежа стояла. А в тій вежі жила дочка змії. Велика чарівниця, ще й дівчина красива, така, як ти ось сидиш. Почула вона плач, послухала: ти чого, хлопче, плачеш? А він їй розказує: так і так, змія загадала. А вона їй каже: якщо візьмеш мене за дружину, я тобі допоможу. Подивився він до неї: нічого, гарно, каже, візьму. Ну тоді лягай спати. Ліг він спати. Вона вийшла, руками направо, наліво махнула, набіглася, назліталася, слух всяких. Вона їй каже: кольчуйте ліс, полейніть, урожай збирайте, борошно несіть. Під ранком принесли їй борошно, вона замісила, ще хліб спекла. Зранку він прокидається, перед ним поле зоряне, хліб лежить. Він той хліб приніс, змії на стіл поклав, вона каже: тесь, то ти непростий хлопець, знати, хто тобі допоміг. Ану, лишень, давай друге завдання. Оту гору бачиш, щоб ти її за ніч розкопав, туди річку пустив, причали зробив, щоб кораблі стояли і купці на базарі торгували. Пішов хлопець під ту вежу та й знов плаче. А змії вона питає: а що, хлопці, чого знов плачеш? Так, каже, таке завдання дали, не знаю, як зробити. Не бійся, лягай спати, на ранок буде. Ліг він спати, знову вона вийшла, чарувала, гора розсипалася, річка потекла, причали стали, кораблі, купці торгують, базар утворився. На ранок змія прокидається: що за диво, що за чудо, ціле місто на березі замість гори. Каже, знати б, хто тобі допоміг.
Ну, давай так. Третє виконаєш, підеш додому. Принеси мені золотого зайця. Пішов хлопець та прямо вже до тої вежі та й стукає, каже, що, наречена моя дорога, вже зараз легко, каже, золотого зайця принести треба. О, каже хлопче, придумаєш, це легко, це саме тяжке завдання, яке могло бути. Ходім зі мною. Пішли вони серед степу, висока гора, а в ній діра. Вона їй каже, стій тут, я піду в цю діру, буду золотого зайця звідти виганяти. Хто б не вийшов, ти того й хапай, ото буде золотий зайця. Добре, каже хлопець, стої. Полізла Зміївна в ту нору, чекає, чекає. А звідти така гадюка страшна виповзає. Відскочив від неї, гадюка засичала і поповзла. Зміївна виходить, що, каже, хтось був? Ні, каже, тільки гадюка виповзала. Та треба було хапати, то золотий заяць був. Чекає, вже побіжу і другого вижену, тепер вже точно держи. Полізла вона в ту нору, чекає хлопець. А з нори? Мати його виходить і каже, синку, Боже, як ми за тобою скучили, коли ж ти додому йдеш? Він з мамою поговорив, ось скоро, зараз я золотого зайця втіну, та й піду, ну давай, синку, ми тебе статком чекаємо, та й пішла. Стоїть, стоїть, Зміївна знов виходить, а не було кого? Каже, як не було, мати моя виходила, та це ж знов золотий заєць був, що ж ти його не тримав? Ну, каже, вже більше немає цих зайців. Ну, раз так, от що зробив, я сама перекинусь на золотого зайця. А ти мене змії принеси, тільки в руки не давай, бо вона зразу побачить, що то я. А так на лавку отдалік поклади. Та й тікай швидше, я тебе дожину. Перекинулась вона на золотого зайця, він того зайця за вухо взяв, на транок змії приніс. Ось, каже, на. Боже, каже змія, і це зробив. Ну добре, йди вже. Він того зайця отдалік поклав на лавку, та й пішов. Коли змія там сюди туди по хаті одвихнулася, там чарочку випила, дивиться, а зайця немає. Обдурили мене. Посилає слуг в погоню за ними. Біжать слуги, а Зміївна вухо приклала до землі. Ех, земля стогонить. Каже, зараз слуги надбіжать. Знаю, що зробив? Я стану полем пшеничним, а ти станеш дідом, який це поле охороняє. Як надбіжать слуги, стануть питатись, чи не пробігав хто? Каже, що пробігав, хлопець з дівчиною. Запитають, коли скажеш, коли оце поле сіяли? Добре. Надбігають слуги Зміївні, бачать поле таке, жито, і дід старий сидить. Діду, пробігав тут хлопець з дівчиною? Чому не пробігав? Пробігав. А коли, де? Та не знаю, чи доженете, бо як оце поле сіяли тоді. Мабуть, то не наші були. Вертаються назад Змії. Вона кричить, це ж треба було те поле спалити, а діда вбити, це ж вони були. Біжіть знову. Знову слуги наганяють. А Зміївна каже, зараз я стану церквою, а ти попом будеш службу служити. Як запитають, чи не пробігали, скажи, що пробігали, коли ця церква будувалася. Надбігають слуги, каже, піп, бігли тут хлопець з дівчиною. А бігли, а коли? А от як оцю церкву будували, тоді це було. Ні, то не наше, то давно було. Знову вертаються, змія розсердилась, дурні ви, дурні, нічого доручити не можна. Сама полечу, треба оцю церкву розвалити, то попав вбити. Летить змія, розкрила пащеку, одна губа над хмарами, друга по землі чиркає. Каже, Зміївна, це вже біда, вже точно не врятуємося. Давай я стану великим озером, а ти станеш качуром. Будеш плавати, тільки до берега не підпливай, щоб вона не вхопила тебе. Підлітає змія, каже, що, заховалися? А ну виходьте сюди. А качур подалі відпливає. Бігала, бігала по березі, каже, ну я ж зараз тебе добуду. Та й почала ту воду пити. Пила, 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 пила те озеро, аж поки не луснуло. Як луснула змія. То з озера Зміївна стала, а й з качура хлопець. І тут вони разом вже додому доходять. Ну він каже, пішли до мене в хату, зараз буду тебе батькові матері представляти, показувати. Вона каже, ну так, зразу то не добре, давай ти зайдеш, розкажеш про мене, а потім вже мене приведеш. А я тут ось у крайній хаті, де почекаю у бабусі. Тільки каже, як зайдеш в хату, ти племінничка свого маленького не цілуй, бо зразу мене забудеш. Добре, каже, не буду. Зайшов в хату, батька, матір вітають, радіють, обнімають, а тут племінничок вибігає, такий гарний хлопчик, ну як же його не поцьомати. Він до нього підскочив, поцілував, і тут ще про неї забув. А батько з матір'ю кажуть, ну хлопче, довго ти поневірявся, пора вже нам тебе женити. Ну женити то женити, він про неї не згадує. Висватили йому дівчину, гарну таку, і кличуть дівчат карава і шишки пекти. І Зміївну ж покликали, вона там в бабуні тої так і живе, прийма.
Напекли шишок караваїв, а саме кращий каравай, то вона спекла. І перед молодими цей каравай ставлять. І вже весілля збирається, тільки каравай розрізали, а звідти два голуби випорхнуло. Голуб і голубка. І голубка ходить, а голуб за нею. Бух-ку-ку. А вона каже, не ходи за мною, бо ти все забув. Ти забув, як я поле орала, хліб пекла. А голуб каже, забув. А забув, як я гору розкопувала, річку робила. Забув. А забув, як ми золотого зайця ловили. Забув. А хлопець підхопився, каже, я згадав. Ось моя дружина вірна. Тоді вони зробили перепросини. Такий був звичай в українців. Вибачилися. І одружився він з тою, кого врятувало. Вам казочка, мені бублички, в'язочка. Та пам'ятаєте, які гарні казки в нашого народу є. Так. Ну це така казка епічна, а зараз для вас така казка, яку всі знають, але до тями не вміють ні розказати і не думають, що так можна. Казка називається «Собака і вовк». Жив був колись в наших краях один бідний чоловік. І все, хазяйство в нього було тільки пара овечок та баранчик, ну і кіт. І поки господар хату будував, господарство заводив. Собака, якого звали Сірко, пас ті овечки. А воно, дай вам Боже здоров'я, самі добре знаєте, коли собака пастухом, то дідька лисого вовк якої шкоди зробить. Сірко був славним собакою, вовків чув за дві версти. І так пройшло, може, років 5-6 чи 7. І стараннями того собаки та череда так розрослася, що господар став багатим на всю губу. Будинки кам'яні помурував, наймитів найняв, зажив добре, родина завелася. А Сірко став старий і став боятися холоду. Ото залізе в солому і дасть храпака. А вовкам того тільки й треба. Тут уже вони залізуть, овечок покрадуть. І господар став на Сірка лаятись. Геч! Видала мені собака. Вовки овечат крадуть, а мені горя мало. Оце гнати з двору канчуками. Каже Гав. От молодим собакам треба вибачити, вони молоді. А цього старого біса нехай здохне гнати, і це, аби ніхто, аби ні крихти хліба не дав. Чули? Сірко, почувши таку ганьбу від свого господаря, аж заплакав. Нащо мені далі в світі жити, за мою вірну службу таку ганьбу тривати? Піду до лісу, нехай мене вовки розірвуть. Як кажуть, про вовка, промовка, а вовку хату. Зайшов до лісу на зустріч вовк. Дорог був, брате Сірко! Куди це ти тягнеш свою старість? Каже, іду смерті шукаю. Добре, що ти мені трапився, все, моя така горлянка, така тут же бери, рви, шматуй. І цим ти віддячиш за те, що я 2 роки тому твого батька задавив. І твої матері так литки підлатав, що бігати не годна. Давай все, вбивай мене. А вовк каже, ні, я цього робити не буду. То ти не вов, ти шмаркач. Боїшся мене, старого собаки? Ні, каже вовк, я тебе не боюсь. Ми тебе всім вовчим кодлом поважаємо. Наше вовче діло яке? Овечок красти. А твоє собаче? Овечок охороняти. То ми з тобою лицарі, ми воїни, ми тебе поважаємо. Ми тебе шматувати так просто не будемо. Це люди такі. Дяка тобі від людей, що тебе на старості років вигнали. А ми, вовки, тебе шануємо. О, каже Сірко, а ти звідки знаєш, що мене вигнали? Хе, ти думаєш, як ми в глухому лісі на Троєщині живемо, ти мене знаєш, що у світі робиться. Добре, ми то знаємо, але лишень слухай сюди. Як ми тебе шануємо, то я тобі допоможу. Що це в світі робиться, думає Сірко, що господар друг мій перший та ворогом став.
А вовк, ворог мій, то в друзі набивається. Як же ти мені допоможеш? А так, каже вовк, завтра твій господар з родиною, малою дитиною піде в поле жати. А я заховаюся в кущах і ту дитину вкраду. А ти вискочиш, і в мене дитину відбереш, і тебе приймуть назад. О, каже Сірко, так може бути? А яка тобі вигода з того? А така, каже вовк, як тебе приймуть назад, станеш ти старшим собакою на селі. І ми, вовки, раз на тиждень, скажімо, в четвер, будемо приходити за овечками. Багато брати не будемо, одну-дві візьмемо. То ти тако всіх собак збирай на кутку і веди на інший куток. І нас не чіпай. Або коли доженеш, то до лісу жени, тільки не кусай. Домовилися. Добре, каже Сірко, нехай так і буде. Ні, чекай, каже вовк. Нехай це недобрий чоловік. Цього мало. Ти нас можеш так підставити, що ну то ну. Лише повторюй за мною таке. Коли я, Сірко, зраджу нашій спілці з вовками, то нехай я із собаки доброго стану чоловіком лихим та ледачим. А на додачу до цієї біди та ще женюся на київській дівчині та буду жити в неї в приймах разом з тещою. Каже Сірко, як таке вимовити можна, аж зуб на зуб не попадаєш. Під циганський мене обіляв. Може, слухай, може хай хоч не на київській дівчині, а? Ні, що то буде за покара, як не київська дівчина? На київській! Ну, лишайше, до завтра побачимося. Вовк побіг. На ранок господар з найметами жінкою з малою дитиною збирається жати. Вийшли в поле і Сірко за ними. Ти диви, каже господар. І це Ірод бізне, щоб в торбах попоратися. Оце прийдемо в поле, треба піймати і повісити, неодмінно, нехай здохне. Прийшли в поле, стали жати, дитину під дубом поклали, а Сірко так на курган заліз, щоб здалеку манячити. Коли це як вискочить вовк, як ухопить дитину, як познесе нас нарочно мимо господаря. У-тю-тю-тю-тю, бровко, рябко, мурко, держіть, хапайте вовка, куди там? Молоді собаки брешуть дуже, а вовка бояться. Одного, другого вовк штрихнув, позабігали в степ і хазяйського цькування не чують. Коли це як вискочить Сірко, як ударить вовка грудьми. І давай ото в пилюці, в перекинчика гратися, щоб ніби здавалося, що це він так рве його. А як господар підбіг, то Сірко вовка й пустив. Як прибіг господар і побачив, що дитина його жива, здорова, що Сірко один єдиний врятував він до Сірка. Сірко, братіко мій милий, батечко рідненький, і так він смок. А добре каскарем буде, правда, хлопці? І по морді ніхто не дасть. А Сірко аж запишався, а бач, якої шани від господаря дістав. А тут і хазяйка надбігла, і бачить, що дитина її жива, здорова. Сірко її врятував, вона до Сірка. Сірошенько, подруженька моя вірна, матінка рідненька. Вже можу додому не йти. А бач, стара, каже чоловік, а ти Сірка проганяла, а ти йому їсти не давала. Ні, старий, ти своїх гріхів на мене не складай, це ти його проганяв, це ти його бив, це ти його повісити хотів, а? Мовчись, стара, обоє ми, героям слава, хлопчики, обоє ми винні перед Сірком. Але лише слухайте сюди, за те, що Сірко такий славний, справний собака вірний, шанувати, як самого мене. Нехай спить, скільки хоче, їсть, скільки влізе, та ще й цієї честі йому мало. Кожний день давай йому курку печену, ковбасу смажену і локшини. А борони Боже, як я дізнаюся, що хтось чимось налає Сірка чи образить, то сам йому голову на задницю зверну. Зажив Сірко, як у Бога за пазухою. Спить, скільки хоче, їсть, скільки влізе, та й це і честі. Слава Україні! Та й це і честі йому мав. Не так швидко казка молодці, як літа біжать.
Вже ця дитина, яку Вовк крав, підросла, і її заміж видають. І батько гостей зустрічає, з ними чарку п'є і каже: «О, аби не мій собака, то мені в цю дитину заміж не видавати, вас гості не кликати і чарку не пити. А якщо сьогодні сірко якого свого собаку в гості приведе, то вітати як самого сірка. Собака, ти почув про Вовка, згадав. Побіг до лісу, знайшов, а той іде, Боже, худий, нещасний. Вовчику, як живеш?» «А, каже, не питай. Ледве ноги тягну, якщо щось не поїм, то здохну. Пішли до нас, я тебе нагодую. Радість у нас, хазяйка, дочка, заміж виходить. Тільки ти тако вуха опусти, хвостика прищурив, поглядом вовчим не зиркай. Притяг Вовка, під припічок залів, натягав йому печеного, вареного, ковбаси, шинки, курив, пирогів. Що тільки можна, ковбас. Вовк наївся, добре йому стало. А тут частування почалося, люди почали чарку пити. А що то вони таки п'ють, питає Вовк. То варенуха, то ти пити не будеш. А чого? О, я тобі не дам. Чому не даси? То ти п'єшся, будеш п'яний. Я п'яний? Ти мене коли п'яним бачив, каже Вовк, а ну давай сюди, як це на весіллі чарку не випити. Ну що ти зробиш? Побіг сірко, притяг глека, тако трошечки тако. А добра варенуха, випив цього глека, ще давай. Вже другого випив, добре, вже очі посолоніли. А тут люди якраз співати почали. Ой, там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділи пара голубів. Чуєш, як вони гидко виють, каже Вовк. Наші вовчиці краще співають, давай ми заспіваємо, соромимо їх. Та це дурно, що ти робиш, люди почують. То ти ще мені на весіллі ротяку затуляєш, співати не даєш. Як завиє Вовк. Тут люди набігли, Вовк в хаті, бийте Вовка. А Сірко ліг зверху на нього та й затулив. Господар каже: «Стійте, стійте, Сірко сам з ним справиться». Потяг Сірко Вовка, довів до лісу. Ну, каже Вовчик, я тобі віддячив. Ага, віддячив. Назнарочно мене напоїв. Перед людьми осоромим, нема між нами дружби. З того часу Вовк і собака не дружать. Вам казочка, мені булочки, в'язочка. Ну тепер казка. Казка. Легенда, оповідь. Колись мені батько розказав таку сімейну легенду, я її переробив, з неї вийшла казка. І ця казка дуже гарна, ми навіть по ній фільм зняли, скоро будемо показувати. Казка називається «Про вдову Ганну Шурочку, чорного козака і страшне закляття». Колись давно в нашому селі Сабадаші та жила була вдова Ганна. Чоловік у неї був славний козак Іван Шуляк, та загинув колись в далекому поході в Туреччині. Так і люди звали її Шулячка. Була в неї доця маленька Явдошка, пара волів, поле там за селом біля могили високої, і на згадку про чоловіка намисто дорогоцінне, коралове, колись він з далекого походу з Туреччини привіз, ціни неміряної. Жила Ганна сама, порилася по господарству, тяжко Ганні, Боже, одній без чоловіка, і худобу тримати, і поле орати, все треба. Вибралася Ганна орати поле. Тяжко Ганні орати. Воли не слухаються, плуг в землю не лізе, тільки дряпає трошечки, там руки чоловічої треба. Примучилась так Ганна до ночі і вклалася на возі з Явдошкою спати. Стемніло, на місяць хмарка насунулася. І такий сон на Ганну наліг, так ніби в воду впала, заснула. Над ранок прокидається. Що за диво? Все поле зоране, засіяне, заскороджене. А хто то зробив, нікого немає. Походила поза кущі, поза дерева, поза градала. Нема нікого. Поїхала додому, а через ніч і вдома дива стали творитися. Так ніби господар в хаті з'явився. Хтось дров нарубав, хтось тин підправив, криничку підкопав. Пробувала Ганна підслідити, хто то до неї вночі приходить. Та кожну ніч сон такий падав, нічого не могла побачити. Пішла Ганна до ворожки. Розказала, що робиться. Ворожка вислухала і каже: «Послухай мене, доню, ось що зроби. Затисни в руці великодню крашенку. Тоді чари тебе не візьмуть, ти побачиш, хто до тебе вночі приходить». Зробила Ганна так, як ворожка веліла. Затиснула в руці великодню крашенку,
сховалася і чекає. Стемніло, село заснуло, на місяць хмарка насунула. І бачить Ганна, заїжджає у двір на чорному коні козак. Весь в чорному, шаровари чорні, сорочка чорна, жупан чорний, шапка чорна, тільки лице біліє і очі горять. Припнув козак коня до списа, жупана скинув, рукава сорочки закатав і до роботи взявся. І так гарно працює, Боже, сокира в руках аж виспівує. Ганна налюбуватися на нього не може, а над ранок козак сідло скочив, гей, з двору подався. Стала Ганна тепер щоночі за козаком підглядати. День якось там перебуде, передрімає, поспить і чекає ночі, коли ж той козак знову приїде. І такий він їй любий і милий зробився. Вона вже і про нього, як і про чоловіка свого думає, вже думає якось буде відкритися, поговорити з ним. А одного разу лагодив козак ясла в хліві. А Ганна корову подоїла, дивиться, аж молоко скисло. Це щось такий недобрий знак. Побігла знову до ворожки, та й вислухала, каже: о, донечка, слухай, це до тебе якийсь нечистий внадився. Ти от що зроби. Подивись, якою дорогою він до тебе в двір заїжджає. І на цьому місці намалюй Христа. Нечистий такий закон має. Якою дорогою заїхав, такою він виїхати мусить. А хрест його не пустить, ти його впіймаєш і тоді дізнаєшся, хто він що. Зробила Ганна, як ворожка велила. Намалювала Христа, дочекалася, коли козак в двір заїде. Попрацював він до ранку, на коня скочив, а в воротях кінь ніби на стіну наштовхнувся. Палає перед ним хрест, не пускає. Козак тоді по двору сюди-туди і знайшов Ганну за діжкою, заховалася. Отак, Ганна, ти мені за добро моє платиш. Смерті моєї хочеш? Ні, козаче, каже Ганна, не хочу твоєї смерті. Тільки хочу дізнатися, хто ти, що ти, чого ти сюди приходиш, і чи не буде мені біди якої від тебе. Ні, Ганна, не буде тобі біди ніякої. Не хотів я тобі відкриватися, розказувати, та, мабуть, доведеться. Давно ти діялась? Чорна земля і зорана, гей-гей. Чорна земля і зорана, і кулями засіяна, гей-гей. І кулями засіяна, гей. Білим тілом зволочена, гей-гей. Білим тілом зволочена і кров'ю сполощена, гей, гей, і кров'ю сполощена, гей. Колись гнали ми ворогів татар, полон відбили, багато ворогів побили, та не всіх. І зупинилися заночувати біля вашого села, якраз де зараз могила висока. А мене на варті, на чатах залишили. А я за день втомився, та й заснув. І не вгледів, як татари наскочили, порубали, посікли козаків сонних. Тільки я один живий залишився. А кошовий наш, помираючи, закляв мене страшним закляттям. Щоб я світу білого не бачив, і щоб сонце на мене не світило. Відтоді я в тій могилі високій, з моїми братчиками порубаними, і живу. Тільки вночі можу виходити, поки сонця нема. Бо як хоч один промінчик на мене попаде, то згору я спопелюю, в ту ж миті пропаду. А тебе, Ганна, побачив, як ти ниву свою орала. Побачив і полюбив тяжко. За життям скучив, за людським, та видно не бути нам разом. Заплакала Ганна, стерла Христа, бо сонце вже сходило. Козак на коня скочив і з двору подався. Більше козак до Ганни не приходив. Минуло літо, настала осінь. І раптом загорілося, запалало село з усіх боків, татари наскочили. Люди біжать, хапають, коли можуть, ховаються, татари по селу женуться, люди аркадами ловлять. Вхопила Ганна я в дошку на руки і побігла прямо до річки, до очеряту, там ховатися. Перебрала через воду, знайшла острівець там, сховалася. І люди, ще сусіди набігли, всі на тому острівці сидять, а татари близько вже на березі лалакають. А я в дошка маленька була і страшно холодно, вона й заплакала. Як не вмовляла Ганна дочку, як не чукикала, та плаче і плаче. Тоді Ганна розірвала своє намисто дорогоцінне. І давай по одній намистинці в воду кидати. Дивись, Авдошка, бовть водичка.
Бо поки намистинки падають, я вдовжка не плаче. Ось один разочок намисто скінчився, другий, третій, десятий. А як остання намистинка воду впала, я вдовжка знову заплакав. Тут же татари почули, наскочили, людей похапали. Пов'язали, веселі татари, багато полону захопили, кафу заведемо, золото немірено, нещитано візьмемо. Зупинилися татари ночувати, якраз біля могили високої. Багаття запалили, людей пов'язали. Стемніло, на місяць хмарка насунула. І раптом такий сон на всіх наліг, всі заснули, хто де були, хто не стояли. Тільки Ганна не спить. Бачить, Ганна якась тінь чорна між ворогами носиться. Придивилися, той її козак, його не видає чорному. Який татарин зі сну підскочить, за шаблю вхопиться, тут же лежить чорною кров'ю, підпливає. Майже всіх татар, козак поклав, 60-х лишився, а тут сонце сходить. А козак тільки сміхнувся до Ганни, шаблю міцніше стис і на татар кинувся. Завертів, закрутив кров себе, вином звивається, вином крутиться, шаблю ногами вибиває, аркани на списа ловить, закрутив татар, порубав, а мужик його на списа підняв. Зійшло сонце, світило козака. Ганна очі закрила, глянути боїться, як її милий горіти буде. Коли чує, радіють люди, дивиться вона, стоїть перед нею її козак. Шабля стрілою пробита, весь порубаний, постріляний, сонце на нього світить і нічого йому поганого немає. Видно, Ганна простився, гріх мій тяжкий, пропало страшне закляття, тепер будемо ми разом, бо хто крові своєї за людей не шкодує, хто за правду грудьми стоїть, за гроші не продається, та ще любить верненько, то шабля не тне, чари не беруть і кулі від нього відскакують. Закінчувати? Я тільки розійшовся, треба закінчувати. А я ще прийду. Добре, котики мої, дякую вам. Це Людмила Сашко казки вам розказує. Мені дали можливість ще одну казку розказати. Я можу розумію, я можу сам вибрати. Отож, казка. Коли мені ви... Моя бабуня колись розказала на основі цієї історії, в мене вийшла казка така. Казка називається про дівчинку Варочку, козака із запроданою душею і срібний грошик. Колись давно, чуєте, казки в мене всі химерно називаються, поки сказав, вже всю казку можна придумати з одної назви. Колись давно в селі Угловоті на кутку Дячуківка, та жив був собі чоловік Якир. І була у нього доця Варочка, хороша дитина, добра, батька любила, помагала всім. Але трапилося лихо, батько взимку застудився, захворів та й помер. Лишилася Варочка сиротою. Поки в неї там якесь чоло було, вона куліш варила, а потім і те скінчилося. А люди донесли попові, що сирота бідує. Той прийшов, подивився, бо вже в хаті нічого немає. Він каже, дитина моя, тобі треба якоїсь служби шукати, бо пропадеш тут, а що в тебе... Грошей ніяких немає, то знаєш, я ось хату собі будую, а в тебе на березі три дерева, три явори ростуть. Я в тебе їх куплю і дам тобі гроші за це. Дав пік Варочці за три явора срібного грошика. Зав'язала Варочка срібло в вузлик і пішла службу шукати. Від села до села, до Пеньошкою, до Дячуківки, там, до Верхнячки. Куди не йде, нікуди вона там не потрібна, куди кому така мала. Аж під самим містом, під Гуманем, у корчмі взяли її. За харчі та одежу. Як там живеться, роки йдуть, як кажуть, за харчі, що там за життя в приймах? Ой, крикнув вікно, і знай мій додому, наварижи мати та вечеряти, ще й на мою жидову. Ой, наварила ненька моя, а небагато трошки, та й нема же тобі, та дитя моє, ні миски, ні ложки. Мисочку й розбила, а ложечку спалила, та йди же туди, та дитя моє, де рік робила. Живе Варочка, літа йдуть, а вона все мріє, що колись десь знайдеться, може, добрий чоловік,
та заміж візьме, та родина буде, та сім'я своя. Коли це одного разу чує, за вікном якийсь шум виріміє, вона виглядає, а по вулиці козак іде, не йде, а пака садить. Шаровари червоні, за ним пилюку замітають, шабля брещить, ні перед ким шапку не знімає. Музики за ним йдуть, сопилка пищить, скрипка грає, бубон б'є, а козак до людей гукає: «Гей, люди, я сьогодні гуляю, гайда до корчми, я за всіх плачу!» Людей повна корчма набилася на дурничку, всі раді. А козак по столі червінці суне і велить найкращого меду і вина подати. Гульба йде весело, а в кутку пан Шляхтич сидів із своїми друзями. І так панам заздрісно стало, що простий козак та дужче них гуляє. Давай, пани, й собі горлянки дати. «Ей, що каже, о, вина і келбас для пана Кшиштофа, та куди там?» Пан червінець кине, а козак 10 насипе. Пан з кухлі вибі, а козак із барила на шею більється. Пан свисне, а козак щось пересвистом на шею передражнить. Зовсім пан розлютився. Тут як на те варочка мед несла, того пана десь там зачепила. Грунек підскочив: «Та дівка, пана не видиш, руку за ніс ударити!» Козак підскочив: «А ну не руш!» Тут вже зовсім пан розлютився. «Ах, ти ж псякрев, бидло, на кого руку здійняв, хлопе!» Гукнув пан своїх друзів, шаблю витягли, на козака кинулись. А козак тому шаблю з руки вибив, тому зуби, тому перо від шапки відчикрежив, тому гузика від штанів. Зібрав всіх панів, зіштурхав і виштовхав коло двері, коло вікно, і далі гуляє. Вже музики потомилися, козак новий гукнув: «Коли це опівночі, двері відчиняються!» І заходить до корчми троє чортів. Люди полякалися, шинкар пішинквас заховався, а чорти один, ну чисто капрал москальський, другий на німця в камізельці схожий, а третій наш такий здоровий, опасистий, Донбас порожняк не годить. До козака подвір'ї сталеві протягують все козаче. Скінчився контракт. 3 роки ми за тобою ходили, ходили, гроші в тебе не кінчалися, шабля куря не тяла, жінки любили, пора з душею прощатися. А козак каже: «Стійте! В контракті записано, що мусите ще 3 мої бажання виконати». «А штрафи, штрафи, швайні козаки, давай свої бажання!» Перше бажання, каже козак: «Хочу, щоб хтось із вас у святій воді скупався». Німецький чорт шерсть на стовбурчів, крашвайне, козака, та що поробиш? Тут же серед корчми діжка святою водою, піп з Христом став. Скочив чортяка в воду, зашкварчало, зашипіло, а піп ще Христом притокмачив. Вискочив чорт, побіг в кізяках качатися, лікуватися. Перше бажання виконали. Друге бажання, каже козак, хочу, щоб оця баба стара та молодою була, щоб на горі рак свиснув і щоб із мишей музиканти були. Тут же москальський чорт походив, костуром помахав: «Ааа, подонки, однозначно зробимо!» Тут же стіна в корчмі впала, гора насипалась, рак на гору виліз, клешні в рота: «Давай свистати!» Баби старої молодиця в намисті стала. Миші грають, співають, а вона танцює: «Ой, чук, шкарбудрав, козак з дюки пасі зняв!» Друге бажання виконали. А третє бажання, каже козак: «Хочу свою душу у вас викупити». «О, ну ти папа!» каже чортяка, «та в цілому світі стільки золота не знайдеться, щоб душу козацьку переважило!» Притягли чортяки ваги на ланцюгах, на одну шанку козака посадили, на другу велять гроші сипати. Козак сюди буде по кишенях, а грошей немає. Він до людей: «Люди добрі, скиньте, хто скільки може, я ж розгодував, поїв!» А люди очі ховають: «А, це ж був борг та під проценти, може хтось би дав, а так ніхто не дає!» Уже й чортяки позорі сталеві до козака простягнули. Коли це варочка вибігає і грошик слід не несе. Ось, каже, все, що в мене є. Дзенькнув грошик на шальку, а шалька в землю грузла і дюряку провалила. А козака до стелі підкинула і головою об сволок вдарила. Якраз де хрест вирізаний і напис в'ється: «Року Божого 1573-го хату цю Іван Влас, козак Куреня Старобабанського, поставив на многі і благає літа роду козацькому». Кинули чортяки козака, стягувати шальку донизу, хвостами тягти. Захиталися ваги, разом з чортяками в ту дюряку провалилися, тільки сморять душове, кото онучі москальські смердять. А козак на сволиці теліпається селецем за це, щоб на підкові зачепився. Стягнули козака, викупив він варочку у корчмаря, у кошов він просився, одружився з нею, а від них і рідний козацький пішов. Отож не дарма козаки на голову селецця мають, за те, що не зраджують, не бояться.
проти ворогів грудьми стоїть і люблять вірненько. Ангел їх на небо за чуприну і витягає. Дякую вам. Доброго дня, пане Сашко. Пару слів для Спільна ТВ. Можна. Пару слів для Спільна ТВ. Скажіть, будь ласка, як часто ви приходите на Майдан сюди? На Майдан кожен день. Ну, коли здоров'я є, я був хворий. І ви говорили про ваші нові проекти, про фільм, можливо, ще розказую. Якісь... Значить, мультсеріал «Моя країна, Україна» 25 серій, він готовий. Він лежить в Держкіно, не знаю, коли вони будуть показувати. Мультфільм «Щастя для скрипки» зробили, він вже відомий. І зараз пишу 12 серіал, 12 казок. Теж, можливо, з цього буде мультфільм чи відеокліп. І закінчили зйомки фільму «Чорний казак», вже змонтували. Зараз я пишу вже тексти, щоб по губам було. І будемо, може, в цьому місяці, дасть Бог, озвучувати, покажемо. Ну і плюс, що, пишу всякі сценарії, ті самі вертепи. Те, що душа лежить. Ну і казки розказую, бо людям зараз треба. Я вас люблю.